50 тисяч людей щороку помирають під час заняттям сексом. Чоловіків там в рази, навіть в 10 разів більше, ніж жінок. Що найгірше ми можемо отримати від нелікованого інфаркту? У вас не буде бажання займатися сексом. Інфаркт міокарда не вирок. Інфаркт міокарда можна попередити. Золотої пігулки, яка прибрала б ішемічну хворобу з організму людини, на жаль, не існує. Казали, в мене був інфаркт, мені зробили укол, і я вже здоровий. Чудово, це прекрасні новини. Інфаркт – це наша війна з часом. Друзі, вітаємо! Здоров'я Лайф! Я Олена Комар, поруч Ніка Головенко, і сьогодні ми будемо говорити про захворювання, які забирають життя близько 500 000 українців. Будемо говорити про серцево-судинну патологію, зокрема про інфаркт міокарда. Ніка, тебе перша спеціальність кардіохірургиня. Скажи, будь ласка, який вік наймолодшого твого пацієнта, в якого був діагностований інфаркт? Я пригадую, це був молодий хлопець, йому було 27 років, і в нього був затяжний приступ після гри у пейнтбол. Значне фізичне навантаження, як він сказав, мене вже прихопило і не відпустило. У нас сьогодні гість. Будемо питати, який в нього наймолодший був пацієнт з інфарктом міокарда. Для того, щоб розібратися, що було першопричиною, що було наслідком, як взагалі виникає біль в серці, чому і найголовніше, як попередити інфаркт міокарда, для того, щоб розібратися в цьому, ми запросили експерта. Сьогодні в нас в гостях кардіохірург вищої категорії, доктор медичних наук, завідуючий відділення рентген-хірургічних методів лікування та діагностики серця та судин Інституту Амосова Євген Аксьонов. Дякую. Пане Євген, вітаємо. Дякуємо, що ви знайшли час і завітали до нас. Так, пане Євген, який наймолодший вік з інфарктом міокарда вашого пацієнта? В моїй практиці наймолодший пацієнт був хлопець 19 років, який працював рятувальником в службі порятунку ДНС. Йому було 19 років, коли він отримав, на жаль, інфаркт на своїй роботі, яка супроводжувалась постійними стресами і значними фізичними навантаженнями. І він отримав інфаркт, і, на жаль, інфаркт ускладнився розвитком аневризму лівого шлуночка. Це розтягнення камери серця, яке потребувало хірургічного лікування у вигляді пластики цієї аневризми і шунтування цієї передньої артерії. Йому було 19 років. Після операції він зміг повернутися до повсякденного життя і своїх звичайних навантажень, але працювати далі рятувальником, на жаль, він не міг, бо його праця вимагає дуже великих фізичних навантажень. Так що 19 років – це, за мою практику, наймолодший пацієнт з інфарктом міокарда. Я дуже шокована зараз. Вау, дуже важлива тема сьогодні. Але сьогодні говоримо саме про ішемічну хворобу серця, тобто коли серцевий м'яз страждає від того, що він не може отримувати необхідну кількість кисню, яку він отримує зазвичай з током крові. І про причини, і як взагалі вони проявляються. А зазвичай вони проявляються стенокардією. Є таке поняття, це як біль, це як види болю за грудиною. Ні, давайте почнемо зі стенокардії. Давайте взагалі почнемо з того, що оцей біль за грудиною, оце «ай, в мене болить серце». Взагалі, про що він говорить, коли він виникає, як в ньому розібратися? Колись дуже давно я чув сварку двох відомих професорів, які обговорювали питання, що таке біль? Це друг людини чи ворог? Так от при ішемічній хворобі і при стенокардії біль – це друг. Тому що коли з'являється біль, пацієнт починає розуміти, що щось не так і щось заважає роботі, я вважаю, головного органу людини, тому що єдиний орган в нашому тілі, який не відпочиває ніколи. Навіть під час, коли ми спимо і відпочиваємо, серце працює завжди. І тобто, якщо в пацієнта болить серце, воно живе, там є повноцінний м'яз, який може скорочуватись, який може боліти. І це критерій того, що нам, хірургам, кардіохірургам, потрібно робити якусь ревіталізацію, хай то буде стентування, шунтування, неважливо, але є за що вести боротьбу. Якщо ми будемо говорити про біль у серці, вона може бути дуже
різноманітна, тому що біль може бути як в ділянці серця, біль може бути в нижній щелепі, біль може в лівій руці, біль може бути в спині, в животі. Дуже різноманітне. Але треба розуміти, що якщо це ішемічний біль, який пов'язаний з ішемічною хворобою серця, то він виникає тоді, коли атеросклеротичні бляшки звужують просвіт судини коронарної, вінцевої, більше, ніж 50%. Ось якщо ми подивимось на цю схемку, то це поперечний зріз вінцевої артерії, отут бляшок немає і серце не болить, отут бляшка з'явилася і вона звузила просвіт судини на 10-20%, теж серце не болить, але коли є 50% звуження, оце звуження вже дає біль при навантаженні фізичному або психоемоціональному. І якщо це вже більше 70-80% звуження, біль може виникати навіть в спокої. Тобто, що мається на увазі? Серце працює завжди, на нього є навантаження, і вже навіть цього навантаження вистачає для того, щоб йому не вистачало того кровоплину, який є по такій судині. І серце починає боліти. І це перше, що має заставити хворого звернутися до лікарів, щоб поставити діагноз ішемічної хвороби серця, щоб направити пацієнта на точну діагностику і на лікування. А якщо пацієнт каже, вночі в мене так наче болить, але потім все проходить. Або я отак іду, порухався, болить, я сів, подихав, все проходить. То може мені не треба нічого робити, само пройде? Значить, якщо пацієнт дуже часто задає це питання лікарю, а якщо мені нічого не робити? Але це питання він задає вже лікарю. Не собі, не родичам, не друзям, а він задає це питання лікарю. Для того, щоб поставити діагноз точний, в нас є на першому місці в діагностиці ішемічної хвороби це електрокардіографія, друге місце – це ультразвукове дослідження серця, далі навантажувальні тести. Тобто ми можемо дати пацієнту фізичне навантаження і фіксувати електрокардіограму і під ультразвуковою діагностикою скорочення лівого шлуночка серця під навантаженням і все це фіксувати. І тоді ми можемо діагностувати ішемічну хворобу не в цій стадії, коли вже з'являється стенокардія спокою, а коли оця ще стенокардія пов'язана з звуженням 50-70%. Тобто це дає можливість раніше почати лікування таких пацієнтів. А в мене питання виникло, а яким чином ми можемо діагностувати на такому рівні? На такому рівні, на жаль, дуже важко діагностувати любе захворювання, тому що проявів нема. Навіть при значному фізичному навантаженні серце компенсує отакі незначні звуження вінцевих артерій. Що може нам допомогти запідозрити ішемічну хворобу у хворого? Це наявність різноманітних факторів ризику. На жаль, на сьогоднішній день у світі є дуже багато, за даними ВОЗ, якщо я не помиляюсь, біля 300 факторів ризику, але давайте зупинимось на основних. Основні фактори ризику, які супроводжують ішемічну хворобу серця, на першому місці це артеріальна гіпертензія, на другому місці цукровий діабет, далі надлишкова вага, спосіб життя і наявність стресів, тютюнопаління. Оце, напевне, 6 таких найважливіших факторів ризику, які можуть нам сказати, що в цього пацієнта може бути ймовірність велика. Є велика ймовірність наявності ішемічної хвороби. Далі це деякі професії на першому місці. Наші військові, на жаль, теж зараз вони в групі високого ризику по ішемічній хворобі серця, тому що крім великих навантажень фізичних, вони отримують постійний стан стресу. І мало того, в них не тільки це проявляється ішемічною хворобою легкими формами, а це можуть бути і багатосудинні, і дифузні ураження вінцевих артерій, тому що війна – це дуже, дуже високий стрес, і на сьогоднішній день, у нас сьогодні був звіт нашого директора за 3 місяці. На жаль, ми мали можливість і, як скажемо, була необхідність лікувати 180 хворих, проліковано в нашому інституті за 3 місяці. З діагнозом? З різноманітними діагнозами, але самий поширений діагноз – це ішемічна хвороба серця, на жаль. Тобто, перерахувавши ці всі фактори ризику, ми пробуємо направити пацієнта на
більш цільову діагностику. Бо якщо ви знаєте, як лікарі самі, що любе захворювання ліпше попередити, ніж лікувати. І чим раніше ми почнемо діагностувати і лікувати ішемічну хворобу серця, вона не виняток, тим ліпші будуть наші результати лікування. От ми говорили сьогодні частково про наймолодший вік, власне, вже інфаркту міокарда як ускладнення ішемічної хвороби серця. А який вік, коли ми вже повинні, наприклад, зосередитись і сказати, так, виповнилось 45, давай на профілактичний огляд до кардіолога. І що цей кардіолог на цьому профілактичному огляді повинен зробити? Щоб все-таки моє бажання, щоб виявити патологію отут. Якщо ми будемо говорити про вік і ішемічну хворобу, треба спочатку сказати про стать і ішемічну хворобу, тому що якщо ми будемо брати популяцію хворих ішемічною хворобою серця, то чоловіків там в рази, навіть в 10 разів більше, ніж жінок. Це пояснюється тим, що поки в жінки нормальний гормональний фон і нормальний рівень жіночих гормонів в організмі, якщо це жінка, скажімо так, до 50 років, вона захищена своїми гормонами і вона дуже рідко хворіє ішемічною хворобою серця. А після настання після того, як наступає менопауза, жінка вже так само, як і чоловіки, хворіє ішемічною хворобою серця. Я би хотіла уточнити, якщо говорити, знову ж таки, ще не дійти до інфаркту, бо інфаркт – це вже як певний наслідок, зупинитися на стенокардії, оцей біль за грудиною, як його лікувати? Значить, якщо ми будемо говорити про лікування, то треба спочатку поставити діагноз. Це дуже така важка тема в нашій країні, тому що ішемічну хворобу у нас в країні лікують 3 спеціалісти. Це сімейний лікар, це терапевт і це кардіолог. І от дуже часто кардіологи і сімейні лікарі, якщо ще це кардіологи, скажімо так, похилого віку, вони настроєні на те, що вони лікують пігулками дуже довго пацієнта. І це тягнеться роками. Я дам вам пігулки, вас не буде боліти і все буде добре. Є чіткі покази до діагностики ішемічної хвороби серця. Якщо в пацієнта на протязі місяця є болі в серці, і незважаючи на ті пігулки, які йому дають кардіологи і сімейні лікарі, в нього ці болі не проходять, а з'являються ще й частіше і частіше, через місяць він має бути в стаціонарі, де йому мають провести всі дослідження і швидше за все відправити цього пацієнта на коронарографію. На сьогоднішній день у нас є скринінговий метод, який призначається пацієнтам в тому випадку, коли немає чітких показів до коронарографії. Це КТ-коронарографія, це неінвазивне втручання, коли пацієнту у вену вводять контрастну речовину і за допомогою апарата КТ роблять серію зйомок, і можна запідозрити в вінцевих судинах звуження у даної когорти пацієнтів. Але це не 100%, так? Це не 100% метод. Золотим стандартом діагностики ішемічної хвороби і стенокардії – це коронарографія. Що таке коронарографія? Лікар має при коронарографії доступом через руку або ногу пацієнта, через периферичну судину, через отвір 2 мм, підкреслюю, всього-навсього 2 мм, вводиться катетери довжиною 120 см, в залежності від зросту пацієнта, до вінцевих артерій серця, туди вводиться контрастна речовина, і ми маємо чітку картину, де, які звужені, як вони локалізуються, яка їх ступінь. Це все видно після коронарографії. І стає зрозумілим, що потрібно далі робити з цим пацієнтом. Або він продовжує лікування пігулками, медикаментозне лікування, або йому треба ставити якісь стенти і відновлювати кровоплин, або вже робити операцію аортокоронарного шунтування. Це все видно після коронарографії. Якщо я не помиляюсь, Вероніка Борисівна за свою практику зробила не 1 сотню коронарографій і декілька десятків стентувань. Було таке в вашому житті, наскільки я знаю. Друзі, підписуйтесь на канал Здоров'я Лайв. Тут багато цікавого про здоров'я. Сьогодні говоримо про інфаркт міокарда з доктором медичних наук Євгеній Аксьонов. Сьогодні в нас в студії. Пане Євген, питання наступне буде. Ми говоримо про золотий стандарт діагностику вінцевих судин
серця. Це коронарографія. Ви кажете, що все-таки якоїсь такої загальної рекомендації для популяції населення 45+, ми не даємо, ми тільки даємо певні категорії пацієнтів. А які ми тоді можемо дати рекомендації, щоб, наприклад, максимально відтермінувати цей стан, коли утворюється отут? Ну, тут ми можемо повпливати на що? Наші пацієнти дуже часто, по-перше, не знають про такі хвороби, які не потребують інвазивної діагностики. Це артеріальна гіпертензія, це можна діагностувати без інвазивного втручання, це цукровий діабет і зниження толерантності до глюкози, це паління, яке можна прибрати зовсім, це спосіб нашого життя нерухомий і це надлишкова вага, що є в дуже великої кількості нашого населення. Якщо оце все передивитися, оці всі фактори ризики, на них можна повпливати до того, як вже поставлений діагноз ішемічна хвороба серця. Але слід сказати, що ішемічна хвороба – це на сьогоднішній день така є думка, що це все ж таки хвороба обміну речовин. І якщо вона в людини вже є, то що б ми не робили з нею далі, золотої пігулки, щоб прибрати оцю хворобу з організму. Чи попередити? Чи попередити, чи прибрати, ми ще не сказали про спадковість. Це теж дуже, дуже важливий фактор, і ми це спостерігаємо дуже часто, коли батько, син, вони мають однакові захворювання, і, на жаль, це теж є. Це теж один з факторів ризику ішемічної хвороби серця. Так от, золотої пігулки, яка прибрала б ішемічну хворобу з організму людини, на жаль, не існує. Ми можемо повпливати на наслідки цієї хвороби. Це звуження артерій. В даному випадку ми говоримо про звуження вінцевих артерій. Ми можемо на це повпливати. І тим самим, в першу чергу, ми можемо повпливати на якість життя пацієнта, тому що коли ми прибираємо з життя пацієнта біль, коли ми даємо пацієнту можливість виконувати фізичну роботу, коли ми даємо пацієнту, особливо чоловікам, можливість повернутися до повноцінного статевого життя, я дуже часто в кабінеті при спілкуванні з пацієнтами відповідаю на це питання лікарю, а чи можна буде після стентування займатися статевим життям? Звичайно, можна. Ми для цього і робимо стентування і шунтування вінцевих артерій, щоб пацієнт міг повернутися до повноцінного життя. Скажіть, будь ласка, от таким займатися статевим життям, займатися сексом – це протипоказ? Я скажу вам так, коли у вас буде боліти серце, і от така картина в вінцевих судинах, у вас не буде бажання займатися сексом. Це значне фізичне навантаження. Збільшується частота серцевих скорочень, підвищується тиск, це додаткове навантаження на серце, і от такі судини, вони викличуть біль дуже швидко, і, повірте мені, буде не до сексу. Не до сексу. Чому я це питаю? Згідно даних ВООЗ, 50 тисяч людей щороку помирають під час заняттям сексом. Від чого вони помирають? Від інфаркту? Вони можуть помирати не тільки від інфаркту, це інфаркт, це можуть бути порушення ритму, теж пов'язані з тим, що збільшується частота серцевих скорочень, це можуть бути інсульти. Така сама картина може бути в судинах, які кровопостачають кров до мозку, і там теж може бути отакі звуження, які можуть призводити до інсульту. Тому атеросклероз – це та проблема, яка вражає не тільки вінцеві артерії, а, на жаль, і вісцеральні артерії, і артерії рук, ніг, голови і так далі. Абсолютно всі судини артеріальні можуть бути вражені оціми бляшками. І тому секс як провокуючий фактор навантаження фізичного, емоційного, він може бути причиною смерті. Я вам скажу, що дуже багато гіпертоніків отримують інсульти ранком в туалеті. Бо акт дефікації – це теж супроводжується підйомом артеріального тиску. І це теж провокуючий фактор. Так що не дивно, що така висока статистика ВОЗ при летальності при сексі. Супер, не супер, але гарно, що можна їм допомогти. А ще мене таке, одним з факторів ризику ви сьогодні називали, це гіпертонічна хвороба. А тих пацієнтів, які навпаки гіпотонія, які в них ризики відносно серцево-судинної патології? Розумієте, ми спостерігали іноді такий цікавий феномен, коли серце для того, щоб прокачати оці звужені судини кров'ю, збільшує
тиск. Якщо пацієнт він гіпотонік, то це теж провокуючий фактор, тому що на низькому тиску отут уже може з'явитися біль, який без фізичного навантаження. І якщо пацієнт гіпотонік і цей тиск низький, його недостатньо, щоб прокачати через звужену судину достатню кількість крові, це теж може бути провокуючий, на жаль, фактор. Так що не обов'язково бути гіпертоніком для того, щоб отримати інфаркт міокарда або для того, щоб мати стенокардію. В наших пацієнтів, якщо я не помиляюсь, десь 30% – це пацієнти з нормальним тиском або з зниженим тиском. Так що це не 100% фактор, який є у всіх хворих ішемічною хворобою. Дякую, це важливо було мені почути, тому що ми сьогодні неодноразово говорили про те, що гіпертонічна хвороба, і люди, які мають там нормальний тиск або понижений тиск, подумали, я не в групі ризику, а виявляється, що і гіпотонія – це теж група ризику. На жаль, це так. А я ще хочу уточнити, от ми тут говоримо про те, що є бляшка всередині судини, про те, що є атеросклероз, і це викликає там неможливість забезпечити киснем міокард. А чи може спровокуватися оця гіпоксія, ішемія, добре, відсутність повноцінного постачання крові, коли немає атеросклерозу, коли щось таке з судинами відбувається, що клінічно це проявляється теж болем, але атеросклерозу немає? Є така форма стенокардії, вона називається стенокардія вазоспастична або принц метала. Ця стенокардія виникає тоді, коли виникає спазм судини. Це може бути викликано психоемоційним якимось навантаженням, це може бути раптовий вихід з теплого приміщення на холод і навпаки з холодного в тепло. На цьому фоні виникає спазм судини без бляшки, і ці спазми бувають настільки стійкі, що іноді приходиться навіть стентувати здорову судину без бляшки для того, щоб уникнути цього спазму. На своїй 30-річному своєму досвіді я мав декілька таких хворих, і наскільки я знаю, не тільки в нашому центрі були такі пацієнти, які вимагали стентування при стійкому спазмі, який виникав дуже часто і був причиною дуже потужних болей у пацієнта. Всередині судина не уражена, а це оця судинка, отака судинка, вона здорова, але в пацієнта є біль, так і воно є. І це все може інфаркту. бути при вазоспастичній стенокардії. На жаль, це так. Частіше, звичайно, це лікується медикаментозно. Ці пацієнти мають з собою нітрати, які вони бризкають там чи під язик, чи приймають таблетки нітрогліцерину або ізокет-спрей, і це допомагає їм. Але я підкреслю, якщо спазм стійкий і дуже частий, то це може вимагати стентування навіть отакої судини без бляшки. Але це, знову-таки, це має бути доказано при коронарографії, що це саме так. Призначити пацієнту спочатку лікування не інвазивне, медикаментозне, але якщо це лікування не спрацьовує, тоді ми вимушені поставити стент такому пацієнту. Переходимо до рубрики «Відбулося ускладнення, і в пацієнта стався інфаркт». Як виглядає цей пацієнт, який домінуюча в нього скарга? Ми вже сьогодні говорили про те, що болить не тільки в ділянці серця, що це може бути біль і в нижній щелепі, і в руці, і в животі, і під лопаткою. Трошечки більше клінічних симптомів для наших глядачів. І максимальні, точні його наступні кроки або людей, які поруч за нього відповідають. І, будь ласка, де ця межа між просто болить серце, прихопило знов, чи прям вже болить так, що треба терміново швидку? Що відбувається під час інфаркту? Під час інфаркту оця бляшка, яка звужує просвіт судини, частіше за все вона розривається під впливом різноманітних чинників, і в цьому місці, де ця бляшка розривається, сідає отакий тромб і повністю перекриває судину, що викликає різку ішемію в ділянці серця, яка кровопостачається і яка має кровоплив від цієї судини. Інфаркт, по суті, це некроз м'яза, вона помирає, і вона болить дуже сильно. Змінюється. Чітко пацієнт може сказати, що в мене були приступи, але під час інфаркту приступ болі такий, що він не може його зменшити, цей біль, ні нітратами, ні звичайними знеболюючими. Холодний піт, може бути зниження тиску, може бути підвищення тиску, зміна частоти серцевих скорочень. І це все має привести до того, що пацієнт має звернутися за допомогою, якнайшвидше викликати швидку, тому що інфаркт – це наша війна з часом.
Тобто ми сьогодні вже навчилися лікувати інфаркт, і в нас дуже багато лікарів, в нас багато реперфузійних центрів, де ми можемо лікувати інфаркт. Але якщо ми втратимо оті 2-6 годин після початку інфаркту, то ми програли вже цю війну за повноцінне відновлення серцевого м'яза. Інфаркт – це в першу чергу час. Ми маємо його не втратити і довести пацієнта до того закладу, де йому буде надана медична допомога. Коли в нашій країні тільки починали ми лікування інфаркту міокарда, і сімейний лікар, або лікар швидкої допомоги, або лікар приймального відділення, коли вони розуміли, що немає можливості в оці 2-6 годин відновити кровоплин по судині за допомогою стенту, була ера так називаємо тромболізису. Казали, в мене був інфаркт, мені зробили укол, і я вже здоровий. Це дуже добре, але тромболізис – це часткове рішення проблеми. На що впливає тромболітик? Тромболітик може розчинити оцей тромб, який з'явився свіжий в судині, але оце все залишається. І коли кажуть, що от мені зробили тромболізис, а в мене через декілька годин або через декілька діб знов з'явився біль, це так званий рецидивуючий інфаркт. І однаково цьому пацієнту треба робити коронарографію і стентування цієї звуженої ділянки судини. Тобто тромболізис – це тільки тимчасове рішення тоді, коли ми не маємо змоги виконати механічну реперфузію, реваскуляризацію артеріальних судин. На сьогоднішній день в Україні, де вже досить розвинена мережа реперфузійних центрів, від тромболітика відійшли, тому що, незважаючи на те, що начебто ефект і позитивний вплив має, але дуже високий ризик геморагічних інсультів при введенні тромболітика, тому ця ера, вона вже відійшла на задній план. А хочу уточнити, оцей час, 2 години, 6 годин, по-перше, це як орієнтуватись? Це від початку больового синдрому, чи це від того, як я викликав швидку, чи це від того, як я на операційному столі? І за що ми боремось? Чому цей час такий надважливий? Дивіться, ми боремося за час від початку оцього інакшого больового приступу. От коли воно отак заболіло дуже сильно і нічим не можемо купувати цей біль, це говорить про те, що щось сталося, щось відбулося. І саме з цього періоду почався відлік часу. В якісних клініках європейських оцей час від того, як пацієнт потрапляє в заклад до того моменту, коли він отримує відкриту вже судину, має бути півгодини. Тобто в лікарів теж немає багато часу. Чому мова йде про 2-6 годин? Бо саме в цей термін, якщо ми вкладаємося і відкриваємо цю судину, то є шанс відновити, нехай не 100%, але значний відсоток оцього серцевого м'язу, який не постраждає, не перетвориться на сполучену тканину, на рубець, і він далі зможе працювати і скорочуватись разом з усім серцем. І не розтягнеться в аневризму і так далі. Що найгірше ми можемо отримати від нелікованого інфаркту? Саме найгірше це смерть пацієнта, яка може бути викликана в першу чергу це розривом цього м'язу. Якщо в нас закрився дуже велика потужна судина і немає якісь колатералей, то може просто в цій зоні, де помирає м'яз, він потоншується і він розривається, і від цього пацієнт може померти. Це найгірший сценарій. Якщо ми не встигли вкластися в ці 2-6 годин, але ми вклалися, скажімо так, в добу від початку цього больового приступу, ми вже можемо сказати про те, що якась частина м'яза загине і буде якийсь рубцовий кардіосклероз, але якщо пацієнт ще в цю добу міг виконувати якесь фізичне навантаження, він може отримати аневризму лівого шлуночка, тобто розтягнення серця, воно збільшується в об'ємі і воно вже не скорочується, може бути парадоксальне скорочування цього м'яза, що ще гірше для пацієнта, тобто ми можемо отримати вже інваліда
внаслідок того, що ми не вклалися в оці часові рамки. Але на сьогоднішній день логістика все ж таки працює. Я можу сказати про те, що ми не завжди вкладаємося в 2 години, але в 6 годин ось по місту Києву, наприклад, все ж таки ми вкладаємось в цей час. Тобто цю битву з часом ми виграємо. Але тут свідомість має бути в першу чергу в хворого. Він має викликати швидку. Не терпіти біль, не позвонити родичам, не позвонити знайомим, не почати обговорювати ці проблеми з людьми, які в цьому не розбираються, а він має викликати швидку допомогу. Швидка допомога на сьогоднішній день має можливість зробити електрокардіограму, яка чітко покаже, що в пацієнта інфаркт, і вони тоді розуміють, куди вони мають вести пацієнта. Скажіть, будь ласка, ви говорили про мережу центрів по Україні. Наприклад, якщо ми говоримо, що інфаркт стався в людини десь в селі, в Карпатах, як виглядає її маршрут і чи вона вкладеться в 6 годин до найближчого центру? До 6 годин, щоб ще її зробити коронарографію і стентування? Я вам скажу, що на сьогоднішній день навіть в Карпатах він вкладеться в ці 6 годин. Де найближчий центр? Ну, наприклад, є центр в Коломиї, є центр в Калуші, тобто вже навіть зараз в Калуші, навіть в Калуші, в маленьких Вау. містах зараз є ангіографи, зараз є лікарі, які в змозі лікувати ендоваскулярний інфаркт міокарда. Тобто ви особисто знаєте, що в Калуші Я апарат для особисто робив стентування в Калуші, і в мене є такий досвід уже. Окей, супер, але ви працюєте в Амосова, інституті Амосова, ви проживаєте в Києві, ви надаєте допомогу людям, які зараз тут живуть або тимчасово перебувають. Але якщо вас немає в Калуші, а в людини, нехай в цьому ж Калуші стався інфаркт, є кому їй допомогти? Є. Там є молода вже бригада, яка підросла. Чудово. І яка готова надати оцю допомогу. І надає її. І надає її кожен день, повірте. Чудово, це прекрасні новини, тобто навіть в малесеньких містечках. І ще до надання допомоги я б хотіла запитати вас, ви ж маєте дані з усієї України, як працівник, доктор медичних наук інституту Амосова. Середній вік смертності по інфаркту зараз і 5 років назад. Ви говорите про те, що навчились вже ми лікувати інфаркт на достойному рівні. Як змінився оцей вік пацієнта, який помирав інфаркту 5 років назад чи 10 і зараз? Я скажу вам так, що 10 років назад ми не бачили пацієнтів 85+ з інфарктами міокарда, які привозила швидка. На сьогоднішній день у нас через одна швидка привозить пацієнта 80+. На тому тижні був пацієнт 95 років з інфарктом міокарда. Інфаркт – це не вирок. Інфаркт – це ускладнення ішемічної хвороби, це ускладнення у пацієнта воно виникає, але якщо вчасно надається допомога, то ми на сьогоднішній день бачимо пацієнтів вікових, які перенесли і 3-4 інфаркти і далі продовжують нормальне життя. Тобто головне – це знати алгоритм. Давайте для глядачів тоді цей алгоритм розкладемо. Як діяти? Значить, для того, щоб ми говорили однією мовою, ми маємо розуміти, що хворий не повинен терпіти біль. Це перше, що якщо в нього є в ділянці серця якийсь біль, який виникає під час навантаження, під час психоемоційних якихось стресів і так далі, він має звернутися до лікаря. Якщо сімейний лікар, або кардіолог, або терапевт, до якого звертається цей пацієнт, не направляє його в якийсь більш досвідчений центр на діагностику, він може звернутися самотужки до діагностичних поліклінік в будь-якому центрі, будь то інститут кардіології, будь то інститут серця, будь то інститут Амосова, можуть прийти і отримати консультативну допомогу, яка включає в себе в першу чергу це електрокардіограму, ультразвукове дослідження серця і навантажувальні тести. Це те, що дасть змогу заподозрити ішемічну хворобу, заподозрити стенокардію і направити цього пацієнта на якесь лікування цільове, після якого, якщо воно не вдале на протязі місяця, на наступний етап діагностики – це коронарографію. Якщо оці всі алгоритмічні дії будуть виконані вчасно, то такий пацієнт отримає допомогу на етапі, скажімо так, початкових форм ішемічної хвороби, і він не отримає таке ускладнення, як інфаркт. Дуже часто після коронарографії хворі запитують лікарю, а якщо ось, наприклад, оці стенти не ставити? Чи так можливо, я і далі буду приймати пігулки, і ми не ставимо стенти?
В цих випадках ми завжди пояснюємо пацієнту, що оці бляшки, вони нікуди не подінуться із судини. І оці всі міфи про те, що якась часникова дієта, що якісь промивки судин. Чистити судини. Да, чистимо судини. Оце все воно не працює. Це все забобони і це все міфи. І на сьогоднішній день є чіткі покази до стентування вінцевих артерій. Якщо це звуження 70 і більше відсотків, туди треба поставити стент, відновити просвіт судини, і пацієнт повертається до нормальної якості життя. Для сімейних лікарів, кардіологів і терапевтів мушу сказати, що не треба хвилюватися про те, що ви віддаєте свого хворого кардіохірургам і не отримаєте його назад. На жаль, ішемічна хвороба серця потребує лікування як на етапі до стентування і до шунтування, так і на етапі після стентування і шунтування. Тому що ми маємо медикаментозними препаратами впливати на те, щоб в нових ділянках судин не виникали оці звуження, щоб вони не так швидко прогресували, це захворювання. Тобто лікуючий лікар, сімейний, терапевт, кардіолог, він отримає цього пацієнта назад і має продовжувати його лікувати медикаментозно. Тобто ніхто не забере в нього пацієнта, і про це немає чого турбуватися і хвилюватися про те, що ви направляєте хворого до кардіохірурга. Це має бути колективна праця, це має бути хат-тім, так звана, яка працює для пацієнта. А хотіла уточнити вас, оця є команда, тобто починаючи з сімейного лікаря, далі кардіолога, далі малоінвазивного кардіохірурга. На якій ланці ви найчастіше бачите проблеми, де от не дотримались все-таки рекомендацій, не направили на коронарографію? І як часто ви бачите, що пропущений дуже важливий час, що кардіолог міг його ще направити там 2 роки назад, рік назад? Проблема є на етапі кардіолога і сімейного лікаря. Він має в першу чергу подумати про те, що є звуження вінцевих судин, і направити пацієнта на коронарографію. В нього є місяць, не більше, для того, щоб полікувати і побачити, чи дає його лікування якийсь ефект, чи і далі продовжуються оці напади болю, знижується толерантність до нагрузки, тобто ще менше фізичне навантаження викликає біль, тобто це перший етап, це ті люди, які зустрічають першими цю проблему, це сімейний лікар, кардіолог, терапевт. Оці люди мають направити пацієнта на коронарографію. По суті, на них величезна відповідальність. Величезна відповідальність, але скажімо так, що ніхто з них не хоче зробити пацієнтові гірше. Скажіть, будь ласка, тоді наступне. Вже сьогодні такий важливий меседж від вас пролунав. Інфаркт міокарда не вирок. Інфаркт міокарда можна попередити. А як все-таки змусити, от нас основна аудиторія – це 35+. Тобто в них є батьки, і батьки ми всі дуже любимо і хочемо, щоб вони з нами були якомога довше. І якщо, наприклад, на що звернути увагу нашим глядачам, що от якщо ваша мама там піднімається на 3-й поверх, і в неї задишка, і лікар досі їй не запропонував коронарографію, давайте ви самі знайдіть її кардіохірурга, який зробить коронарографію, чи як? Значить, якщо є скарги в літньої людини на так звану задишку, на відчуття стиснення за грудиною, на біль в ділянці серця або в руці, в щелепі, в животі, в спині, про те, що я розказував на початку нашої співбесіди, то головна задача наша з вами – це вмовити оцю літню людину, в якої теж склалася та сама схема, що кардіохірург її може зарізати. Це досить складно. Повірте мені, я спілкуюсь кожен день з великою кількістю людей, і дуже, дуже важко вмовити літню людину. Бояться просто так операції? Люди бояться. Вони вважають, що воно ж проходить, воно ж не болить весь час. Воно ж трошки поболіло, якісь пігулки прийняли, сіли, посиділи, подихали, воно начебто пройшло. Стереотип, що якщо щось з серцем, то щось таке страшне, що краще не рухати. І я вам скажу, що, наприклад, не так давно до мене звернулись мої однокурсниця з своїм батьком, він поважна людина, професор, доктор наук.
І вона знайшла слова, які його вмовили на те, що йому потрібна коронарографія. Це мій вчитель в абдомінальній хірургії, і йому зробили коронарографію, я його простентував, і ось ми недавно спілкувалися з його дочкою, вона каже, він ожив, він отримав повноцінне життя в свої 80 плюс років. Тобто за якість життя варто поборотися? Ну, це не пусте слово, якість життя. Це, розумієте, поки ми з вами молоді, і ми трошки не розуміємо, як це може бути, і що саме дороге в нас це те, що ми з вами здорові, і можемо тут сидіти, спілкуватися і не хапатися за серце. А люди, які відчувають оцю біль, оцю задишку, оця неможливість піднятися на 3-4 поверх, ці люди після стентування і шунтування, вони телефонують і кажуть, ви знаєте, лікарю, а мені дійсно легше. Друзі, боремося не лише за наше здоров'я, а й за якість нашого життя. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться і напишіть коментар, поставте запитання, якщо вам цікаво, ми все читаємо і з радістю, може не без радості, але відповімо вам. Пане Євген, ви щодня проводите коронарографії. Вибірка пацієнтів у вас дуже велика. Мені цікаво середній вік пацієнта з такою вінцевою артерією і з такою. А чому цікаво, щоб ми зараз могли максимально привернути увагу до тих людей? Чи можна виділити їх середній вік? На жаль, аби це було так, було б, напевне, трошечки легше. Слід сказати, що ішемічна хвороба серця може маніфестувати в будь-якому віці. Це може бути і 40 років, може бути і 60 років. І, на жаль, якщо оцей процес починається, це порушення обміну речовин, це відкладання холестерину в стінку судини, якщо воно починається в 30-40 років, воно прогресує швидше, ніж якщо воно починається в 60. Тому отаку картину не обов'язково можна зустріти в пацієнта 60+, це може бути пацієнт 40+. На сьогоднішній день, на жаль, інфаркт помолодшав, стенокардія помолодшала. І в нашій країні це буде величезна проблема, тому що ми всі з вами живемо в стані стресу. Всі захворювання молодші. І всі захворювання, де фактором ризику є стрес, вони будуть молодшати, вони будуть швидше прогресувати, вони будуть стрімко зростати, і вони будуть складніші, ніж вони були раніше, коли ми жили без оцього стресу. Так що, на жаль, нема такої градації, що якщо пацієнту 40, то в нього може бути тільки так і так, в нього вже, на жаль, може бути і так. На жаль, рівень холестерину не завжди впливає на кількість оцих звужень, на кількість оцих бляшок. Не треба думати про той міф, що той холестерин, який є в пацієнта в крові, він аліментарний, тобто він потрапив з їжею. На жаль, це не так. Спадкові гіперхолестеринемії. Спадковість може бути. Я прикладу вам такий цікавий приклад, наприклад, заєць або кріль. Це 100% веган. Він не їсть ні жирного, ні жареного, ні м'яса, ні сала, нічого. А в них теж є холестерин, в них є бляшки в вінцевих судинах, в них бувають інфаркти. От вам відповідь а на в них те. Стресове життя? Той заяць росте, потім його Стресове життя. вбивають. Якщо це кріль в домашніх умовах, в нього нерухомий образ життя. Він їсть, сидить, він мало рухається, і це теж є проблема. Давайте не будемо крилями. Давайте будемо рухатись. Давайте будемо рухатись. Так все-таки харчування ви б не казали, що так прям звертати увагу на харчування? Я сказав би, що це не мають бути такі жорсткі дієти, які можуть бути у хворих, наприклад, з виразкою шлунку. Розумієте? Да, хворий має притримуватись дієти, але не треба заганяти. От як зачасту я бачу, що жінка каже хворому чоловіку після стентування, що все, ти тепер у мене будеш на жорсткій дієті. Не потрібно. Жорстка дієта – це знов-таки погіршення якості життя, за яке ми боролися під час стентування, щоб його поліпшити. Тобто давайте не будемо заганяти оцих чоловіків в таку жорстку дієту. Да, бажано, щоб він покинув палити, бажано, щоб він почав рухатися, слідкувати за своїм тиском, слідкувати за цукром, бажано по можливості слідкувати за холестерином. Тобто оці всі складові, на які можна вплинути і на які пацієнту має допомогти вплинути сімейний лікар, терапевт, кардіолог після вже кардіохірурга. Тобто, якщо пацієнт зацікавлений
в тому, щоб слідкувати за своїм здоров'ям, він буде впливати на оці фактори, і наступна зустріч з кардіохірургом, вона майже завжди буде, але вона може бути відтермінована на роки, не на місяці, а на роки. А на десятиріччя? Може бути. У мене є дуже цікавий пацієнт, який просив у мене, може він нас почує і згадає, який просив у мене після першої коронарографії, лікарю, ви мені допоможіть, простентуйте, я хочу прожити хоча б 5 років ще. Кажу, а що саме 5 років? От, щоб діти школу закінчили. Через 5 років, коли він повернувся, я кажу, лікарю, у мене знову тисне. Кажу, давайте робити коронарографію. А ви мене пам'ятаєте? Кажу, ні. А він каже, а я вас просив 5 років. Кажу, ну то вони пройшли. Да, саме 5 років пройшло, у мене знову тисне. Робимо коронарографію, знов є покази до стентування. Він знов просить 5 років, аргументуючи тим, що йому треба вже цих дітей, щоб вони поступили у вузи і щоб якось їх довчити. Добре, ми робимо стентування, проходить ще 5 років, він повертається, стукає в кабінет і каже, ви мене пам'ятаєте? Кажу, тепер уже пам'ятаю, ви 2 рази просили по 5 років. Він каже, знову тисне лікарю, робимо коронарографію, знову є покази для стентування, ми доставляємо ще 2-3 стенти. Він прощається, я кажу, і що, а на що ще 5 років? Ой, каже, тепер би вже якось внуків мені дочекатися. І от на наступний рік буде знову 5 років. Знову нові 5 років, чекаю на його повернення, чи повернеться він, не знаю, але це вже 15 років цей пацієнт лікується послідовно, він досить ретельно слідкує і за тиском, і за цукровим діабетом, і зустріч раз на 5 років з кардіохірургом, я вважаю, що це чудово. Це перемога. Чоловіки наші приїздять на ротацію, наші хоробрі серця, наші воїни ЗСУ. І дуже часто дружини хочуть їм там дають від 10 до 14 днів відпустки, хочуть їх максимально обстежити. Чи можемо ми, власне, якось запідозрити, що от нема в нього цих холестеринових бляшок, в нього гарненька артерія. Чи можемо ми запідозрити, що все-таки найближчим часом в нього відбудеться цей інфаркт? Що їм зробити? Зробити кардіограму? Якщо в нього є якісь скарги, це одна історія. Тобто він має звернутися і отримати допомогу. Наразі в інституті Амосова вона безкоштовна для наших військових. Він може звернутися, ми зробимо йому кардіограму, зробимо УЗІ серця, побачимо, як це все виглядає. От, і якщо в нас не буде підозри, відпускаємо цього на рік? хлопця. На півроку? Коли наступну кардіограму і ехосерця? Дивіться, якщо в нас немає сумнівів по електрокардіограмі, по УЗІ ніяких, якщо сумніви є, ми робимо навантажувальні тести, якщо і при цьому в нас немає ніяких сумнівів і показів до коронарографії, ми відпускаємо цього пацієнта мінімум на рік. Це мінімум. Це розуміло. От. Якщо в нього якісь скарги є і в нас є якісь сумніви, то тоді вже може йти мова про якісь інвазивні дослідження. Але зазвичай, я вам скажу так, що не звертаються хлопці до тих пір, поки в їх не починає боліти з усіх сил. Наші хлопці, які вже приходять на ротацію і які в нас потрапляють в наш заклад, вони кажуть, ви трошки підлікуйте, і ми будемо повертатись туди. Наразі в нас є дуже достатня вже кількість пацієнтів, які після стентування були повернені туди, під Бахмут, під Авдіївку, які там, на жаль, воюють і по сьогоднішній день, боронять нашу землю. Да. А в мене ще одне питання, якщо можна ручку. Будь ласка. Маю ще одне питання. Скажіть, будь ласка, от така буде зміна на кардіограмі? Не завжди. А така вже точно буде? От така вже на кардіограмі може бути, і якщо ми дамо гарне навантаження і запишемо кардіограму під час навантаження, ми вже побачимо зміни. І швидше за все, це буде ідеальний момент, коли хворого можна зробити коронарографію і простентувати. Так. І зробити йому навіть не 5+, а значно більше, скільки ви кажете, Бог відвів. Так, саме Слухайте, так. Це такі чудові рекомендації сьогодні від пана Євгена. Якщо навіть у вас немає скарг, бо тут будуть скарги там при вираженому фізичному навантаженні, робити 1 раз в рік кардіограму, правда? Чудово була б дуже чудова ідея, оці скринінгові тести. Якщо пацієнт не байдужий до свого здоров'я, прийти раз на рік, здати якісь аналізи, зробити кардіограму, зробити ультразвукове дослідження серця, ти попіклувався про свій самий, я з моєї точки зору, самий, скажімо так, трудолюбивий орган в твоєму тілі, який працює постійно, не відпочиває, на жаль, ніколи.
І я думаю, що воно того варте. Останнє майже питання. Скажіть, будь ласка, оця судина і дуже сильний стрес. Яка вірогідність інфаркту? Надстрес, дистрес. Дуже низька. Дуже низька. Дуже низька. Я вам скажу, що, до речі, організм людини – це така потужна річ, яка має дуже, дуже високу толерантність до будь-яких змін. Я вам скажу, що навіть коли отакі судини, іноді ми дивимося і не можемо зрозуміти, як вообще це серце витримує, як воно навантаження таке витримує, відкриваються якісь колатералі між судинами, і незважаючи на всі оці зміни, серце продовжує працювати, воно саме себе пробує лікувати, пробує саме себе якось компенсувати. Тобто ми маємо дуже високий запас міцності, але треба ним користуватися обачливо. З розумом. Маємо ж серце, маємо розум. Якщо поєднати ці дві структури нашого організму, то можна прожити трошки довше життя і з великими можливостями. Окей, було вже останнє питання, але тепер давайте останнє після останнього. Так. Слухаю вас. 50 плюс кожного року робимо коалограму? Чи 45 кожного року коалограму? І чи взагалі варто її робити? 45 плюс можна зробити аналіз і зрозуміти, яка тенденція в цієї людини. Якщо вона вкладається в якісь середньостатистичні показники, оця коагулограма, то можна її не робити кожен рік ще, якщо це 45. Якщо це 50, бажано дійсно це робити раз на рік. Здавати ці аналізи, загальний аналіз крові, цю біохімію і так далі. Це все можна робити раз на рік. Це не так насправді затратно. Ну і ще бажано, щоб хтось з родичів стимулював одне любив одного. Тебе і переживав, щоб ти довше прожив. Це було б, але в мене ще є здорово. останнє після останнього. Яким чином держава зараз забезпечує лікування гострого інфаркту міокарда? Є програми МОЗу, які є закупівлі на державному рівні для лікування інфаркту міокарда. Ми говоримо про стентування зараз. Про стентування, так. Є програми в самих закладах. От наш заклад закупив через Міністерство охорони здоров'я. Це дозволило по більш низькій ціні і більшу кількість стентів закупити для лікування саме інфарктних хворих. Тобто зараз не так погано це все виглядає з точки зору забезпечення. Забезпечення є, повторюсь, є люди, є обладнання, є еквіпмент. І на сьогоднішній день головна проблема в лікуванні інфаркта – це війна з часом. Зрозуміло. А в Калуші, якщо Київ закупляє сам в Калуші? Калуш отримує обладнання, я вам скажу так, що, наприклад, ми оновили наші ангіографи 2-3 роки назад. Так. І був період, коли Калуш тільки отримав новий апарат, а в нас був 10-річної давнини апарат. Тобто на якийсь момент Калуш працював на більш якісному апараті, ніж працював Інститут Амосова. Був такий період, розумієте? Оці маленькі реперфузійні центри, вони отримали непогане обладнання, вони отримують забезпечення від Міністерства охорони здоров'я і вони мають можливість лікувати. Проблема в тому, що ці хворих мають доставляти до них. Вчасно. І на скільки стентів може розраховувати людина? Чи є якісь обмеження, що, наприклад, один стент – це за рахунок держави, інший стент ти купляєш сам? Справа в тому, що зазвичай одного стента достатньо. Зазвичай. Бо ми лікуємо при гострому інфаркті, доцільно лікувати саме оцю інфаркт-залежну судину, і зазвичай одного стента достатньо. Да, бажано, щоб був якийсь запас, це має бути лінійка стентів, бо кожен стент різний і по діаметру, і по довжині, і по якості, і так далі. Але ніхто не вимагає від лікаря, який лікує інфаркт, відновити абсолютно всі судини, прибрати всі звуження звінцевих артерій. Він має лікувати на інфаркті інфаркт-залежну артерію. Це вже далі наша проблема – навчити усіх лікарів, що і як вони мають робити під час інфаркту. Ви вчите? Ми маємо це робити. В нас є кафедра, в нас є інтерни, в нас є курси спеціалізації і так далі, і так далі.
Ми читаємо лекції, їздимо, до речі, з Практичні навики свої передаєте їздимо з наступному поколінню? консультативною допомогою. Знаю, що в Калуші є команда, є ангіограф і є обладнання. Не по словах, людям в Західній а я це Україні бачив. стало легше. А ще таке питання, якщо, наприклад, подивилися нас хтось з глядачів і думає, так, моєї мами всі ті симптоми, про які говорить зараз пан Євген, і я розумію, що кардіолог чомусь не направляє, але я завезу її на коронарографію. Середня ціна по Україні коронарографії, від чого вона залежить? На сьогоднішній день середня ціна коронарографії в Україні – це приблизно десь 12 тисяч гривень. Угу. Залежить вона від того, що є на момент госпіталізації пацієнта в стаціонар. Якщо в нас є бюджетний контраст, якщо в нас є контрастна речовина, якщо в нас є бюджетні катетери, якщо в нас є обладнання все, то вона може коштувати ще менше. Але якщо в нас, на жаль, немає ніяких оцих матеріалів, то пацієнт має їх оплачувати. 12 тисяч гривень. Десь 12 тисяч гривень, так. Да. В приватних центрах це десь 14-15. Угу. В них трошки дорогше, бо туди закладена праця лікарів. Оренда теж, світло, все вони платять самі. Зрозуміло. І, пане Євгене, ми дуже дякуємо, що ви знайшли час. Дуже гарно, доступно пояснили все. Ми дуже сподіваємося, що після цього епізоду кількість людей, в яких буде виявлена бляшка отут, ну нехай ще тут, зросте в значній кількості. І мені дуже сподобалися сьогодні ваші слова, що інфаркт – це не вирок. Якщо у вас є бажання, можете звернутися до наших глядачів. Ну, я хочу подякувати дівчатам. Я вважаю, що вони займаються доброю справою, тому що донести до кожного з глядачів оці наші посили про те, що ліпше профілактика, ніж лікування любого захворювання. Я знаю, що в них є цілі цикли передач про різноманітні захворювання. Я думаю, що вони роблять добру справу. Давайте їм подякуємо за це. Поставимо вподобайки і розкажемо своїм рідним, друзям і близьким, що є отакі передачі, що є такі дівчата, які про вас піклуються. Добре? Дякую вам. Дякую. Дякую.